Це відео можна употребляти «стій, будь ласочка, зміни мову». У цьому відео можливе вживання ненормативної лексики. Воно не має на меті когось образити чи принизити і несе виключно розважальний характер. Всім привіт, ми продовжуємо грати в «Сталкер Серце Чорнобиля». В прошлій серії ми пограли трішки, дійшли до скіфа, до того моменту, коли нас схопили, і дійшли до того моменту, коли нам дали полта. Нарешті. Тепер ми можемо знешкоджувати аномалії та грати. До речі, є у мене ось такий ось помічник. Якщо, то це страйкбольний автомат АК-74 дерев'яний від компанії Classic Army. Прикольний автомат. Як справжній. Навіть. Знімається вольна кришка коробки. А ремінь від справжнього бойового АК-74. Ставлю його, нехай. Не заважав нам. Не, ще впаде. Завантажив, до речі, моди, які мають пришвидшувати компіляцію шейдерів та підвищувати стабільність гри. Але, якщо чесно, то я не помітив різниці. Сьогодні граю я летсплеєм, тому що може не вийти в прямий ефір сьогодні. Тому я краще запишу летсплеєм. Так, ну тепер можна ставити на паузу, щоб гра спокійно завантажувалась і вам менше чекати. Так, ну а ми можемо продовжувати грати. Я трішки опустив камеру вниз. Я думав повісти його за спину, але з ним мені буде невдобно. Казав, що хотів дістати противогаз з грища. Окей. А ми можемо додати трішки світла. Трішки підкрутив графіку, трішки підкрутив кадри, DLSS, FSR, генерацію кадрів. Так, ось ми отримали болта. Можемо лівою кнопкою кидати ось так. І правою можемо кидати далі. Я так розумію, нам потрібно вийти звідси. Мабуть, ми вже не вийдемо звідси. Диви, ми майже відкинулися. А в нас нема аптечок. У нас сумка пуста. Є тільки пістолет. Як ж нам звідси вийти? А, є регенерація здоров'я, до речі. А, в нас нема детектора. А як звідси вийти? А якщо кинути і пробігти? Опа! Кинули і пробігли. Не все так просто. І лише потім йдеш сам. Аномалія начхати, на кого жахнути. Поки що я не зрозумів, як нам обійти аномалії. Я не бачу точки, де немає аномалії. Ми можемо помирати вчасно.
Так, я не розумію. Болта нам дали, добре. А, вона деактивується, диви. Так, все, зрозуміло. Зараз ця спрацює. Все, зрозуміло, кидаємо. Порося, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо. Кидаєш, потім проходиш, все, зрозуміло. Деактивуєш аномалію і проходиш. А, це не скіф, це Рітхер. Ріхтер, я гадав це. Я гадав це скіф. Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто. На мене напали, тебе не стосується. Довго розповідати, мені треба одну людину знайти. Та напали на мене, вирубили. Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш. Пощастило, що не добили, чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути. У медика перевіришся, із барменом потеревениш. Може, він щось і знає про нападників. Дайте зброю. Осей! Ну, йоперний театр! А в мене в руці лише один болт. Я прикрию. Треба було зробити схрон. Нас ж дуже ж спіймали. Рахунки звести вирішив, так? Як же все це, курва, невчасно? Є спорядження яке? Притуп стріляв, виробив. І все забрав, навіть сенсори. А що? Ма нічого? З тією малою це розгрібати будемо. А ти чого тут штани протираєш? Солдат Демченко. Дуй залізся! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо. Зачекай. О, там сейф є. Ну да, нас тут піймали. Треба було залишити щось в сейфі. А я все забрав. Тобто, хто буде починати грати, коли прийдете сюди по завданню, коли нас ставити треба стоп-пас, залиште свої речі у цьому сейфі. Можливо, вони залишаться. Але не факт. Є питання? Давай в темпі. Якщо тебе тут побачать, то будеш потім з усією вартою воювати. Більше світла. Хто ти такий? Що таке варта? Про які сен... Варта це споряджений підрозділ... Як там? Варта... Споряджений підрозділ для виконання завдань щодо охорони, оборони, доручного об'єкту або поста, або конвоювання засуджень та переміщення. Та недопущення ними... та недопущення ними повторних злочинів. Хто такий? Слухай, а ти взагалі хто? Звичайний сталкер. Колись був провідником... Водив людей дорогами зони. Потім, щоправда, заблукав. В житті. Так що довго зі мною не ходи. Погано закінчиш. Калаш падає. Так, що таке варта? Ти згадував варту. Хто це такі? Охорона Енді Чазу. Здоровезного інституту на болотах. Це офіційно. А неофіційно. Майже вся зона під нею ходить. Іншим угрупуванням таке навіть не снилося. Вони, звичайно, спробували, але Коршунов швидко показав, де їхнє місце. Щоб не плентилися під ногами у нового світу. Коротше, краще варто обходити якнайдалі. І точно не чеши їм язиком про все. Навернеться.
Так, про які сенсори ти казав? Про які сенсори ти згадував? Це вартівська штукенція, типу бортового самописця. Записує все, що навколо загону відбувається. О, а якщо? Як попаде не в ті руки, а ще гірше в ті... О, краще не думати про це. Там туди дімає пішки. Ну, ти мені допомагаєш. А ти всім допомагаєш? Чи я якийсь особливий? Як казав мій уявний батько, можеш чимось допомогти, синку, то допомагай. А не можеш – не заважай. Так що давай, не заважай. Ну, або допомагай. Тут неподалік на поштовому мої хлопці. Віднеси їм пару аптечок. І добру справу зробиш, і знайомства заведеш, і звідси швидше звалиш. І там пістолет, да? Я підійдем. Цікаво, якщо... А що там поговорити ще можна? Трохи згодом, ага. Добре, а якщо отак? Та! Это что за профессор у нас здесь? Так, что ты там мне дал? Пистолет Скифа. Нагородний ПТМ Скіфа. У минулому майже знущальне нагадування про армію. Тепер зручна зброя, що звично лежить у руці. Да? І нон-стоп. Баночка нон-стоп. Так, аптечка, дивись. Назначаємо сюди. Бинт у нас тут, так? Бинт є. ІПП, диви, бинт. Перев'язувальний матеріал для зупинки кровотечі. Імовірно, стерильний. Ним можна перев'язати поранення чи перетиснути артерію. І уникнути зараження рани. Відновлення здоров'я середній. Зниження кровотечі максимальний. Енергетик нон-стоп. Так. Енергетичний напій з покращеною формулою, який містить кофеїн, таурин, вітамін С, В5, В6, В9, ППП, незамінний під час тривалих рейдів у зону, збільшення голоду, слабкий, відновлення витривалості, сильний, витрата витривалості, слабкий. Ну, поки в нас немає, нехай стоїть енергетик. І водяра на зажим. А водяра що дає? Водяра ми вже не зможемо прочитати, що нам дає, тому що ми вже її употребили. Тоді все. Тоді нам куди? Давайте цього чувака шманаємо. А ми вже... Ми його вже. Так, а де наше завдання? Куди нам? Сантос. Сантос, а де наша карта? Ну-ка. Важке пробудження. Основне завдання. Дібратися до залісся. Ага. Паржа. Тобто ми почали звідси. Попереду мала зона. Так, прихований потайничок. Якщо побачу, що хтось з вас запхав в лапи в общак, завалю. Давай сходимо, перевіримо. А є можливість якось поспати? Так, а там же ж підочкає. Так, але давайте якось обійдемо, там у нас аномалії. Ага, я не так пішов. Так, ми можемо на башню залізти. Щось на башні є.
цікавого. О, ні. Тут немає нічого. Ми це все обшукали, були, все забрали. Треба було щось залишити. Так, тут я бачу у нас... Так, F5. Зараз відновиться, так? Так, давай кидаємо. Оп! Бар залізся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт. Братися до залізся. А, з'явилось тепер завдання. Так, а ось тут ми не були. О, аптечка. Нотатник. Інформація про активні доступні завдання завжди є в КПК. Використовуйте П, щоб відкрити його, почитати завдання, будь-який розділ КП нотатник. Патрони. Сумка. 9.18. Базовий патрон для пістолета і пістолетів-кулеметів. Простий і дешевий боєприпас зі слабкою бронебойною дією. Звичайний, підходить для ПТМ, АПБС, букет С2. Пинт, водка, горілка козаки. Незамінний алкогольний напій виробництва GSC. Чудово виганяє радіацію з організму і ще й краще нудьги із сірих буднів у зоні. Зниження радіації сильний, збільшення голоду слабкий. Бач, є збільшення голоду. Вода. А, вода! Це вода. Усі природні джерела в зоні заражені радіацією, тому знайти чисту воду дуже непросте завдання. На щастя, на великій землі таких проблем поки немає. І хліб. Батон. Найпоширеніша їжа серед сталкерів, заволодівши ростком. Миклуха став заразом і головним, і постачальником хліба у всій зоні. Одна із справжніх таємниць зони, як ці батони зберігаються свіжими так довго. Відновлення здоров'я слабке і зниження голоду середній. Зараз батоном підлічимося. Так, а скільки в нас батонів? Один, так? І енергетик один. І вода, водка, вода по одному. Тобто дивіться, як працюють оці кнопки швидкого доступу. Тобто, якщо мені потрібен з'їсти батон, я зажимаю «Є». І я їм батон. Потім я можу ще глушанути водки. Пинка. Поштове відділення. Тихо. Гаси світло. Бери, що там? Бери, де воно? Бери. Тихо, не стріляє. О, воно, хто глуша кого? Опачки! Вони його, сер! Мля, прикривайте! Звалюю! А якщо я світло врублю? Кораблі прикрийте, зіскуюсь! Куди ти поліз? Шануло. Тихенько. А тут ще. Ну, мабуть, нікого нема. Так, ну, починаємо тоді потрішки лутатися. Опа, вайпер. Течка. Вайпер, я бачу, він підбитий долею. Обріз.
Опа-па. Хто такий, товариш? Нічого не хочеш сказати. Жорик! Жорик! Та ти, Жорик. То відділення. Та солі чи ми. Так, тут нічого немає, так? Так, зачекай, Жорик, я зараз повернусь. Так, десь ще один. Один обрізик. Гоша. У, гранатка. Картеч, патрони для дробовиків. Ковбасина. Так, давайте сходимо до Жорика. Знаємося, що він від нас хоче. Тих, так? Зашманали. Відбиток. Відбиток. А зачекай, що там, що там? Хати. А, ось, втримати. І брати. А ну-ка, хватай його. О. Та, диви. Жорик, він тобі потрібен? Тримай. Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. То таку історію почуєш рідше, ніж «Мама не намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так? Так, мене Рідхе прислав. Дві аптечки. Диви. О, я прослухав. Не спеціально, а прослухав. Мене до тебе Ріхтер прислав. Знаєш такого? Звісно. Він із Косим, нашим лідером, прийшов сюди. Він же раніше провідником був. Тож ці місця знає. Як і всі провідники, на шляху він усім тобі допоможе. Але в пекло з тобою не полізе, хоч трісне. Хіба прийшле когось, якщо пощастить? Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а? Може й допоможу. Що ти тут робиш? Що ти взагалі тут робиш? Я міг би тебе про те саме спитати, але не стану. Чим менше один про одного знаємо, тим менше іншим розповімо. Вловлюєш? Вловлюю, вловлюю. У мене своїх справ купа. Зараз сходу. Так, викладуся. Ну кажи, що там? Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми віск... у групі нещодавно. Косий із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить. Багато їх там? І багато їх там? Людей 5. Може більше, може менше. Ти точно впораєшся. Я тебе в бою бачив. А якщо совість мучить тебе, відповідаю. Вони б тебе не пожаліли. І Хмурого теж. Завдання беру. Добре, візьмусь. Що, дійсно? Мировий ти мужик. Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Добре. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Добре, тільки дякую. Хмурого не кидай. Добре? Добре, добре. Хрон Жорика. Ідете на КПК, а не встиг. Ага, схрон Жорика і завдання «Небезпечні гості». Так, і схрон активуємо. Як її вбрати? Бо видалити мітку. О, до речі, настало утро.
минаємо доміки. Можливо, в будиночках є дещо нам цінне. Можливо, в них немає аж нічого. Оце драбина має кудись вести. Опа, бачу вже аптечечку, схрончик, бинти і водочка. Це так, має нічого. Оп. Молоковозик. Будиночком треба пошастати. Старик горить? Вимкни. Трішки радіація аж парить. Це вхід. Так, сподіваюсь, тут мін розтяжок ніде немає. А то я так сміло влітаю в будинки. Ага, в будинку впарить радіація. Опа, рюкзак. Патрони. Стандартні пістолетні патрони з хорошими балістичними характеристиками. Шубер і вайпер. Таке, в принципі. Пішки. Сумка. Тобто в будинки є сенс забігати, шманати. Зачекай. Це... Удар прикладом, В. О, лісапет. Лісапет, мой лісапет. А. Бувать. Панцир на кровать, мене дитинство. От, до речі, до сих пір стоїть. Я посадку. Ну, могли б дещо і покласти, слухай. Пустий будинок, це не цікаво. В ящику. Дальше. Пустий будинок, це не так цікаво. Побігли. До вертольота збігати, ні? Мабуть, пара радіації, не впевнений, що там є дещо цінне. По радіації нам каже. Ти не так-то сильний конить. Упає. О, цілий вайпер. Ціль виявлено. Працюємо. Ти що такі є? Я застряг, блядь. Кінтуйся. Так, туши. Зачекай, хлопці, хлопці. Візьми вайпера цілого. Скоріш. Фонаря прийшли. Внутрі для укриття. Прикрий. Кидаю гранату. І зараз кину. Та він її закинув. Ісь. Лікуйся. Ми гранату спробуємо кинути. Радіація за максимум. Тилочку, водяри, швидко, водяри, глухани. АКС, нормально. Забирай, потім будемо розбиратися. Вилазити звідси, радіація аж парить. Так, кого де тут я причив? Тут у воді був. Старіх, спробую познаходити. А? О, де тепер його шукати? Ну як, дістався? Не шарли дорогою? Та намагались. Зона. Ти акуратніше там. Спробуй хмурого не зачепити, добре? Він хоч і сучий син, але... свій. Варнава. АКС.
Диви, мій магазин котиться. Я думаю, що воно цьокає. Так, а що у них по прочності? В принципі, одинаково. Ні, це в якого? А, вон там пишуть 49%. Всього 40. Так, їх було десь троє. Приблизно. Одного я десь пришив, він точно був у воді вже. Так, треба... Я сидів десь у спюта. І вбив його десь отам. Отут десь я його вбив. Патронів. Молодеча. Тени, тени. Бентуйся. Блядь, зараз собака задере. Бентуйся. І не може палки ковбаси. А ну якщо кинути їм палку ковбаси. Одну. Кидай. Підходь. Підходь, підходь. Диви, ковбасина покатилась. Де той пес? Ма? Там дім. Палку ковбаси, значить, салямі. Блін, а де цей? Він втопився, мабуть. Я от його тут прибехав. І він втопився. Ти гад. Так, ну і так, їх було троє. Ну, мабуть, топився, і я не зможу його речі забрати. Короче, валити звідси. Радіація шпарить. Так, якби не дуже добре. Кого залутав, кого залутав. Так, на калашу немає поки набоїв. Давай хоч подивимося, як дробовик стріляє. Ми тоді навіть і не постріляли з дробовика. ПТР, диви, який. Так, бинти. О, а тут консерви. Такої коробки ще не бачив. Паночку консервів. Мазик. А, тут фонить. А песики. О! Я здохну. Де він? Так, ну мені бинтуватися не потрібно. Мені аптечка потрібна. Планувато чуєш грати.
Водяри треба хліба... А, це водичка, звичайно. Водяри треба бахнути. Радіація шпарить. Скільки метрів? 38 метрів. Обоїв немає. Три обріза. Де там обріз? Пана набоя. Тут її немає, нічого. Десь тут ДБТР. Все він, забирай. Що такого путня не було, блін. Вода. Треба якась водяра. Водяра є. Хлібом. Доведеться лікуватися хлібом. Подушку вихлібав. Ой, такі. Гранати є. Датись. Усім бути на поготові. Не завалять. Майже. Де я зберігся? Я думав, то зомбаки, я не думав, то чуваки. Але й помічай тих, кого вже свої... Ага. Зараз. Хліба. На пістолет. Як вони так стоять, мене не бачать. 5, потім 2. Висувайся на посту! Швидше. Курва. Збереження топове, просто топове, позаду них. Часто сталкери тримають інфу про свої схорони при собі. Хай ми, коротше, дальньому кидаємо гранату. Опа, вилетів сталкер. Інь. Вилетіла гра вперше сталкер. Під ноги дивися, не лише заради аномалій. Багато хто навколо своїх схованок розтяжки ставить, а може, що й гірше. Це таки є розтяжки. Енергетик. 5 граната. Даємо дальньому гранату. Ближньому. Виходь з піднятими руками. До мені торба. Одного вбиває, другого ні. Може краще не кидати гранату? Може... Що краще, твоя броня, то більше в ній контейнери під артефакти. Тож як у зоні освоїшся, одразу броньку прикупи. І від куль захистить. І ще щось. І скрите вбивство. Виходь з піднятими руками! Їди. Де він? Бачу, де він. Лови гранату! Блять, я не бачу звідки. Я потрапив в якусь засаду чи пастку. Кілька найманців із приходом варти зменшилась. Кажуть, що... Мене так швидко завантажується гра, що я не співаю. Так. Треба хліба жахнути. Побільше. Ножом. Так, слухай, зараз спробую ножом хрибанути. Не знаю, хліб дає мені. О, у мене є аптечка.
автомата. Зараз бережусь. Є скрите вбивство. Ти знав, що я в сталкері є скриті вбивства? Круто. Ходімо далі. КСУ, ну КСУ я не хочу. Де калаш? Нас на бою погнали. А якщо лівою штрикнути? Де правою скрите вбивство, якщо лівою? Гарячі. Лівою, правою, ззаду це скрите вбивство. Солдат Литвин. Да. Вісім детектор аномалій. Аномалія, десь бач. І? Просто листя крутиться. Тут тако не може. Два пістолети, три, два, чотири дробових. Забагато кнопок. Так, а ну-ка карта. Так, тут є якийсь знак питання. І поряд небезпечні гості. О, тут має бути аномалія. Кімбо. Жарка, или як вона називається. Має? Це аномалія жарка, якщо я не плутаю. Фактів немає, ходімо далі. Головне на яку міну не наступити в лісі. Ну, гра виглядає круто. Подобається. О! Є десь артефакт. Не розумію, де аномалія сама. А ось тут десь. Там артефакт десь. Але тут можна підшвалитися трішки. А це, мабуть, знак питання. Так, це він. Магнітна печера, локація. Десь має бути вхід в печеру. Ні, ну можна і пригнути. Пробувати. Зберігся, зберігся. Вісім. Сім. Поїхали. Гаряче. Ось він. Мертва губка. Тянути артефакт. Дивись. А, ми дивимо, можна ось так ось дивитися.
прикольно. А є контейнер, так? Мертва губка. 14 тисяч. Ого! Артефакт трапляється в зоні нечасто. Утворюється в аномаліях термічного типу. Порошок з мертвої губки мав попит серед шанувальників нетрадиційної медицини на великій землі. Популярні засоби впали після хвилі смерті серед його поціновувачів. Опір кровотечі середній, вплив радіації середній. Тобто він допомагає від кровотечі, але він, я так розумію, від нього, мабуть, шпарить радіація. Вплив радіації середній. Так, пішла радіація. Зуміло. Тепер це тільки треба вибрати. Розберегтись. На всякий. Там вихід. Попудов. Мене цікавить устав. А там центр якась. О, там балон можна жахнути. Ти знайшов нормально, слухай. Достатися до котельні. Течки. О, огурець. Огурець можна забрати? Так, коробка. Пав, пішко. Не можна спати. Сталкерів взагалі можна спати. Перемотувати так за час. І ні. Так, це котельна, добре. Тихенько, ми спалилися. Їм. Ні, 8. 200. Гранати і аптечки. Офігіти. Офігіти. Давай аптечку поставимо. І аптечки. 5 штук аптечок. Миганися. Миганися аптечкою. Погнали. Це один по краю, який мав. О, бач, так не підпалює. А ось і вхід. Я не поняв. До твоя калаша. Закрою от курву. А то нормальний чувак. Ти, чувак, чий? Де ти є? Пацани, ви нормальні, да? Пацани, а поговорити? Говори з головним. Добре. Ти головний? Андрій, ти головний? Здоров, чоловіче. Вона фонарик вимкнула. Ярик Ведмідь, що нового в зоні? У зону або приходять по щось, або тікають від чогось. А лишаються лише заради самої зони. Зрозуміло. А, торгувати, диви. Раз уже зустрілися, може треба щось. Подати, купити. О, аптечка. Скільки аптечка? 270. А де мої бабки? Мої бабки, торговець, 70. Я 0. За 2000 купить, а в нього бабок 700. Давай я тобі продам. Тобі пістолет взагалі треба? Червоне те, що не... зброю він не купує. Тобто водяру, кубаси, бинти, воду, гранати. Граната F1. Скільки даєш? 75. А аптечку? Аптечку? Ого, ніхіра собі. Ладно, давай ми підтвердити. Торганем чисто так. Гроші. Купони. Це цифра валюта. Цифрова валюта зони, щоб перевірити свій рахунок, відкрити інвентар. Зрозумів.
Ну, те, що він хоче в мене купити, мені самому не потрібно. Раз уже... Ага. Побачимось! Добре, давай. Так, а чим ми будемо воювати? А є. Але я заклинув, ба, автомат. Чекання патрону. А, ні, гільза застряла. Заклинула гільза застряла. Так, ну давайте пройдемо через этот, цей самий же ж. Цей самий підвал. Займаю укриття! Так, треба нам допомогти. Пусти! Прикривай! Хто мене валить? Ні, у мене таке начебто відчуття, як будто пацани шмальнули в мене, коли стріляли по собакам. Так, це не зрозумів, хто кому допоміг. Поверху тоді. Пічки, блять, потратили. Аря, вируби. Іноді не зрозуміло, чи горить фонар, чи ні. Так, давайте це завдання. Додаткове завдання. Котельня. Небезпечні гості. Треба чувака врятувати звідси. Так, а тут ще одна аномалія. Ну-ка, детектор. Мовчить. Берегтися, пацани. Рак там, блін, балдею. Ну давай, базар, фраєр. Де бабусики? Де бабусики? Вінки, а ну спальни в нього. Стривай, стривай, я задам. Ну? У вентиля всрать. Подумає про наше питання. Не поняв. Якого вбити? Ого. Заникаюсь тут. Червоний не заклинило. Ні, мало набої просто. Заклинило. Ні, спочатку забинтуйся. А ну, чики-брики в дамки. Дивін. Ти кінчиє. Ні, пизда. Так, а кого я пришив? Вітьок Кент. Це бандит? Як там граната? Оп, бандеролька пішла! Це ти є? На тобі бандерольку. Оп-оп-оп-оп. Оп, має долетіти. Бам! Фаворитка до мене прилетіла. Ти хто такий? Ти хто такий? Ти чиїх? Зелений. Твій хабар, мій хабар. Манаєм, пацанів. Ковбаси надо хавануть. Пайпер.
блатний. Хто ж блатний? Треба похавати. Відбуватися. О, трофей. КПК глушника. Власник пристрою хотів зробити його іменним і видряпав своє прізвище на задній панелі. Повідомлення. Так, балонів куча. Котельня у нас на роботі, така є котельня. Ось така ось турбіна. Давайте злазимо наверх, подивимося, що на турбіні знаходиться. Так, на калаша немає набоїв. Зачекай. Зрядити. Де я калаша взяв? Так, справа те, що я дивлюся, зліва те, що в мене. Зрядити. У мене десь вайпер є цілий. Зрядити. Треба місто обріза. Це значить два. Вайпера взяти. А на що? Пиво. Звісно, пиво теж можна, можна виводить радіацію, але для нього його треба випити набагато більше, ніж горілки. Однак більшість цей факт скоріше радує, ніж засмучує. Зниження радіації слабкий, збільшення голоду сладкий. Пивасіка бабануть. І хлібом закусити. І давайте злазимо на котельню, подивимося, що. І я майже доліз. А ні. На самий верх виліз. О, он за ГРЛС. О. Та антени, антени, он за ГРЛС. А тут, до речі, є фоторежим. Тільки що мене начебто хтось помітив або мені здалося. Так, ну тепер злазити вниз. Якщо шип нажати. Самий довгий спуск. Там в нього, мені здається, руки згорять зараз. Так, я, здається, всіх вже прошманав. Але, а, заклинило. Бар, мікабар. Ну гранати, звісно, тут бахкають жорстко. Ну, граната, вона граната. Не то, що в перших частинах. В перших частинах гранати це було таке, от, знаєш. Знайти хмурого. Тичка. Нон-стопчик. Ще один вайпер. І ящик. Врятувати хмуро, поговорити з хмурим. Опа! Пістолетний ПБС. Прилади шумного та безполум'яного стрільби для малокаліберної зброї країн Східного блоку. Розроблений для спецпризначенців міліції, якої вже не існує. Підходить для ПТМ, а ПББС, бункер, С2 і Зубер. Консерви. Про консерви пишуть. Ніхто не знає, з чого зроблені ці консерви, і заради своєї спокою ніхто не питає, але якщо їх
Підігріти на багаті, вийде смачна і поживна страва. Відновлення здоров'я середнє, зниження голоду середнє. Воно все-таки... Так, протирадіаційний препарат. Сучасний засіб для прискорення виведення радіації з організму. Постачається в спеціальних ін'єкторах, які дехто з медиків потім використовують повторно. Ін'єктор не викидайте. Зниження радіації максимальний. Бронебійні патрони 9-19. І жеканц для дробовика. Аксесуари для зброї. Ви отримали аксесуар, який сумісний з вашою зброєю. Його можна приєднати або в інтер'єр, або за допомогою аксесуарів зброї. А ну давай перевіримо. На калаш. Є? Нема. Аксесуари для зброї. Такий ось глушник, де ви з'являєтесь. Аксесуари для зброї. Щоб встановити аксесуар... А як зняти? А ну-ка... Ваш зрозуміло. Наприклад, для... Для цієї штуки. Ні, для цього не потрібно, тільки для пістолета. Добре, пістолет з глушником, бля. Так, ну і давайте нарешті поговоримо. Хмурий. Реально хмурий. Ну і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік? Випердень. Жорик просив тебе врятувати. Сраку він тебе попросив йому витерти. Чи ти думаєш, цих урок тут викидом надуло? Жорік на смітнику добряче програвся і думав, його не дістануть тут. І не помилився, сука. Його ж якраз і не дістали. Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки. Детектор відгук. Детектор теж згодиться. Годиться? Давай сюди. Тримай. Там у печері, до речі, аномалія з'явилась якраз після викиду. Я вже там був. Може, щось із неї зловиш на детектор. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. Хмурий, можна далі поговорити? То що, срака вухата, дуй сюди! Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий! А ти давай приходь, ну щоб я краще уявив. У мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь, а я як розберуся, так буду. Отже ж, гівнюк. Я й у кращі часи не люблю язиком чесати. А зараз час явно не найкраще. Так? Що ви тут робите? Ти давно... Що ви тут робили? Мені подобається, що діалоги озвучили. Що робили, те зробили. А що зробили, те вже й зробили. Що про це розмовляємо? От і не будем. Давно в зоні? Давно ти в зоні? Давно. У зону від хорошого життя не приходять. Та й у ній добре не живуть, як бачиш. Але все ж краще, ніж я на великій жив. Так, а як вийти? Бувай, салага. Бувай. Так, можемо йти далі. Так, а як у нас пість? Ім. Як детектор змінити? Де наш детектор, новий відгук? Детектор відгук. Детектор артефактів базового класу. Застаріла елементна база і незручний у використанні, компенсується неміною. А це викинути контекстно.
одягти. А в мене такий самий, в мене це він і є відгук. Я так розумію. Так, це він і є. Це я обшманав. О, диви, ніфіга собі. Пестик. Розвивається? Так, темнів є вже. А, ось і печера. Заходь, не бійся, виходь, не плач. Я там вже був. Я вже там був. Так, а ну-ка карта. Там, галазона, нам кудись. Нотатник, нотатник, покращення. Так, диви, нам нічого не кажуть, але вони у нас є. Поточні. Важке пробудження, відстежувати. Дібратися до залісся. За сімома замками. Знайти інформацію про припоя. Виконані. Туди і назад. Виконано. Так, виконано. Нотатник. Ну, нотатки. Пока. Повідомлення з КПК Глушко. Глушака, Варене знайшли цих виродків. Один з'їбав на поштове, другий не встиг. Вінтель пов'язав, може гепнути обох. Спочатку дізнайся, де бабло, а потім гепай. Я не як минулого разу. Покращення. О, диви. Лед Іфа. Покращення. Кутка. Не можна встановити. А, диви. Тобто я зможу якось покращувати свою зброю. Модулі. Так. Навчання. Ага. Карта, мапа. Мапа, ну взагалі нам ось сюди, то тут залізся. Ми ж пропали ці нотатники. Темрява, темрявий. Чомусь завдання, воно було жовтим підсвічувало горілий ліс, а зараз воно не... А, все, підсвічить. Важке пробудження. Ну, в принципі, ми можемо дійти десь сюди на підході. Там подивимось. Йдемо десь до точки і там десь зупинимося. Так, аномалія шарахає. Так, наверное, мабуть, краще старика погасити, диви. Чувається. Мені не подобається це, чуєш? Можу розірвати. В другій половині будинка може. Опа. Ось де торба. Треба було кидати болта і перепригувати. Так, а чому не аптечка? Але аптечок немає. 5 аптечок.
О, припасів скільки. Нормально. Нормально, нормально. Пиво. Це пиво і все. На горищі має бути мурик. Пеня механік. На цих вайперів вже. Не лише перегруз, до речі. Печка. І качка десь. Палах, до речі, хіровий, він плинний. 31 патрон, може вже? Залізся. Ми майже дійшли, виходить. Там залізся в нас. Це в нас що? Невідомо, ми там не були ще, так? Плин до залісся. Можемо сходити на цей знак питання. Якби ще трішки побігати хочеться. Потім вернутися сюди до залісся. Так, сюди, так. О, десь у цю картинку було, була десь у ця картинка. Давайте збігаємо на знак питання. Дивимось. Що там? Так, а як спуститися? Слуха, ні, там здорова якась локація. Опа-па. А це зелені. Чувак, ти куди? Далеко йдеш? В цьому місці, мабуть, потушив би фонаря. Ферма якась. Його нам не треба сюди йти до. Вороги є, як думаю. Тут пусто. Десь тут пусто, нікого не немає. Ясла пусті. Дерево вже росте. Мабуть, світає вже. Світає. Куди той чувак побіг? Пої вороги. Твою мать. Стів. А ви що такі зелені? Ага.
хлопці. Виходь по-доброму! А хто тут? П'єфо? А хто тут є? Ну нікого. Хера тут зелене. Токи, ви щось знаєте? Радіація херач. Так, не знаю, вони, коротше, виходять, шукають. Відбій! Відпочиваємо! Відбій? Відбій, так відбій. Купаємо, значить. Значить, купаємо. Наверх можна? Драбинка є. А ну-ка. І? Хера? А нахера тоді драбина? Хто там не приб'є? По завданню. Буде напорна башня. Є трабина. Йма. Там якась пердяща аномалія. Будь. Хто там? Буде випивку. Бутилочка пива і все. Відправимо. Да? Куча собак. Угу. Ну, тут газова аномалія. Бережусь. Слота якась. Детектор мовчить. Значить, немає ніхега. Ну, цокотить. Ну і болти так цокотять. Як бахмиле. Кілік жертви хоче. Але ту консерві давай жахнемо. Тоді все, тоді йдемо, значить, туди на точку. Зараз гляну, що на зупинці. Але нема, так? На ту точку тоді залізся, йду. Там мені таке місце сподобалось. Це десь ось тут, так? Та точка. Та моя перегрузка, мабуть, жорстка. 59 кіло. Пістоль викинути. Соль викинути. Жовтеньке, так? Мабуть, все обріз. А в мене їх два. Два обріза майже вбитих. Легше буде бігати. Старався по парахла. Панути. Яка? 5. 5 граната. А якщо в мене 2 гранати, 2 типа гранат. Так, ось тут залізся, так? Ми будемо зупинятися. На залісі ми збережемося і
ми почнемо наступного разу грати. Давайте подивимося, як бахкає граната ще раз. Так, а ну, є, давайте перевіримо. Є кнопка ліва. Ліва. Зажати ліва. Ага, ліву зажав, держу. А якщо держати і не кинути? РГД втримається при контакті чи через декілька секунд? При контакті. То ми можемо так, ось так зробити. Киданути. Або ліва. Ліва він спіднизу кидає. Тому різниця, не знаю. Він зривається чітко граната, мені подобається. А як у мене тільки одна, один тип гранат? У мене були ще РГД, здається. Другий тип. Яка? РГД, а то була друга. F1. Яка? І вона на мене лейвики. Так, добре. Тоді на сьогодні на цьому будемо закінчувати. Наступні серії ми продовжимо, підемо вже на залісся. Трошки побігали, повиконували додаткові завдання, полуталися, познаходили спорядження. І вроді було викинути зброю. Все, хлопчики та дівчаточки, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, як вам гра. Тим, па-па.